Багатостраждальний селянський узвіз у Дніпрі потерпає знов. Наразі від каналізаційної аварії. Напередодні проти ночі 28 липня, розповідають місцеві, почався дощ. Негода вщухла хвилин за 15, а звук води не припинився. Як виявили, із колектора біля будинку на Сімферопольській 19А почали фонтанувати каналізаційні стоки. Вони б'ють прямо з-під щойно укладеної плитки. І як результат, шар гравію під нею розмило. Два тижні тому тут вже нашкодила вода, нічна злива 13 липня змила вже втрамбований гравій, утворилися провалля. Проблему ніби вирішили, переробили, уклали навіть плити, і от знов негаразди. Вот эти плиты нужно будет все снимать, потому что работа, проделанная строителями, пошла всем на смарку из-за того, что малейший прорыв воды, и все подмыто. Весь гравий, весь песок, вся глина, что было здесь засыпано и утрамбовано, просто смыло воду и смывает дальше. Вот их только уложили, утрамбовали, все, начали уже готовить покрытие делать, все, и в результате вот этого подмыва теперь придется полностью весь всю работу переделувати повністю. Станом на 13-ту годину вівторка вода з колектора і не думала вщухати, як не думали її вгамовувати і аварійні служби. Місцеві розповідають, зночі телефонують і викликають, але безрезультатно. Ми обращались на гарячу лінію горсовета, дзвонили, нам сказали, що розберуться з цим питанням. Ми обратились в аварійну службу горводоканалу. Сказали, что аварийка приедет. Аварийную службу до сих пор ждем. Вызывали не только жильцы дома, но вызывали и представители подрядчиков, вызывали люди, которые живут ниже, то, что их тоже вода. Тут кроме того, что войдет вода, еще стоит вонь, запах, которым дышать невозможно, потому что это канализация.